Характерник і Малі Пінгвіни представляють вашій увазі Повість Люїса Керрола Аліса в Задзеркаллі Дійові особи Розташування фігур перед початком гри БІЛІ. Фігури Близнюк, Одноріг, Вівця, Біла королева, Білий король, дід, Білий вершник, близняк, пішаки, Маргаритка, Гейха, Устриця. Лілі. Олень, Устриця, Гатта, Маргаритка, Червоні, Пішаки, Маргаритка, Гінець, Устриця, Півник, Троянда, Устриця, Жаба, Маргаритка, фігури Хитун Бовтун, Тесля, Морж, Червона королева, Червоний Король, Ворона, Червоний вершник, Лев. Розділ перший. ЗАДзеркальний дім. Напевне, відомо лише те, що біле кошеня до всього цього не причетне. В усьому винне чорне кошеня. Справа в тому, що стара кішка умивала біле кошеня протягом останньої чверті години, і воно досить терпляче зносило це. Отже, як бачите. Воно ніяк не могло бути причетним до цієї витівки. Ось як Діна мила своїх кошенят. Однією лапою вона наступала на вухо бідолашному малому, а другою мила його мордочку проти шерсті, починаючи від носа. І, як я вже говорив, саме в цей час вона старанно вимивала біле кошеня, яке спокійно лежало і навіть пробувало мурчати. Без сумніву, воно розуміло, що все це робиться для його ж добра. Але чорне кошеня було вмите вже давно. Аліса сиділа, скрутившись калачиком, у куточку великого крісла і намагалася розмовляти сама з собою, хоч їй хотілося спати. Кошеня в цей час гасало за клубком вовни, яку Аліса намагалася перемотувати. Воно ганялося за клубком доки той весь не розмотався. Всі нитки валялися на килимові, перекручені і заплутані, а кошеня поверх них ганялося за власним хвостом. Ах ти, шкода така. скрикнула Аліса і, спіймавши кошеня, поцілувала його. Цим вона хотіла показати, що кошеня попало в неласку. Справді, Діна не навчила тебе розуму, треба було вчити. Діно треба було, додала Аліса, намагаючись говорити сердитим голосом, і з докором подивилася на стару кішку. Потім вона підняла з підлоги кошеня і вовну знову вмостилася в кріслі і почала мотати клубок. Робота, одначе, не дуже посувалася вперед, тому що Аліса весь час розмовляла з кошеням або сама з собою. Кошеня дуже тихенько сиділо в неї на руках, вдаючи, що слідкує за її рухами. Воно іноді простягало лапку і злегка доторкалося до клубка, ніби хотіло показати, що з радістю допомогло б Алісі, якби вміло. Ти знаєш, що буде завтра, кицько, почала Аліса. Ти б догадалася, якби була зі мною на вікні, але ти не могла, бо Діна в цей час чепурила тебе. Я бачила, як хлопці збирали хмиз на вогнище. Для цього треба дуже багато хмизу кицько, але зробилося так холодно і пішов такий сніг, що їм довелося припинити роботу. Не журись, Кицько, ми завтра подивимось на вогнище. Тут Аліса намотала трохи ниток на шию кошеняті, тільки щоб глянути, як йому личить. Справа скінчилася тим, що кошеня почало гратися. А клубок покотився, розмотуючись по підлозі. Ти знаєш, кицько, я так розсердилась, продовжувала Аліса після того, як вони знову зручно мостилися. Коли я побачила всі твої витівки, мені хотілося відчинити вікно і викинути тебе на сніг. І треба було шкода ти така. Може, скажеш, не шкода? Не перебивай мене, провадила вона, погрожуючи пальчиком. Я хочу перелічити всі твої провини. Номер один. Ти двічі нявкнула, коли тебе Діна умивала вранці. А вже ж, не відмовляйся, кицько, я сама чула. Що ти кажеш? Вона вдала, що слухає кошеня. Вона попала лапою тобі в око? Ти сама винна, нащо розплющила очі. Якби ти їх міцно заплющила, цього б не трапилося. Ну, досить виправдовуватися. Краще слухай. Номер два. Ти смикнула сніжинку за хвоста. Саме коли я поставила перед нею блюдечко з молоком. Що, ти хотіла пити, правда? А ти не поцікавилася, чи вона хотіла пити? Нарешті номер три. Ти щоразу розмотуєш клубочок з вовною, аби я тільки одвернулась. Цілих три провини кицько, і за жодну з них ти ще не понесла кару. Знай, я збираю всі провини на наступну середу. Уяви собі, що мої провини теж будуть збирати, продовжувала вона більше до себе, ніж до кошеняти. Що вони будуть робити під кінець року? Гадаю, їм доведеться посадити мене до в'язниці в день розплати. Або, припустімо так за кожну провину мене залишать без обіду. В такому випадку, коли настане день розплати, мені доведеться залишатися без обіду разів 50 підряд. Що ж, я не буду журитися за ними. Я скоріше згодна залишитися без обіду, ніж обідати. Ти чуєш, кицько, як ліпить сніг у вікна. Він шарудить так ніжно й ласкаво, ніби хтось цілує шибки з надвору. Цікаво. Сніг, мабуть, кохає дерева й поля, якщо він так ніжно цілує їх. І він так щільно обгортає їх білим простирадлом, знаєш, може, він говорить їм? Спіть любі, доки не прийде літо. А коли вони прокидаються влітку, кицько, вони зодягаються в зелене і танцюють під вітром. О, як це гарно. скрикнула Аліса і сплеснула в долоні. І, звичайно, упустила клубок вовни. От якби це було так насправді, ліс восени справді немов сонний, коли жовтіє листя. Кицько, ти вмієш грати в шахи? Не смійся, Люба, я запитую цілком серйозно, адже коли ми грали останнього разу, ти дивилася так, ніби все розумієш, і коли я сказала шах, ти замурчала. Це був хороший шах, Кицько, і я безумовно виграла б, якби той паскудний кінь не заліз серед моїх пішаків. Кицько, Люба, уяви собі. Якби я тільки міг розповісти хоч половину того, що Аліса починала з своїх улюблених слів, уявіть собі, тільки напередодні вона довго сперечалася з сестрою, і все через те, що вона почала. Уявімо собі, що ми королі та королеви. Її сестра, яка любила в усьому точність, заперечила, що це неможливо, хоча б тому, що їх всього двоє. Аліса змушена була врешті поступитися. Ну, добре, ти будеш одною з них, а я буду за всіх інших. А одного разу вона геть перелякала свою няню, зненацька скрикнувши у неї над вухом. Нянечко, уяви собі, що я голодна гієна, а ти кістка. Але ми відхилилися від розмови Аліси з кошеням. Уяви собі, що ти кицько червона королева. Розумієш. Мені здається, що коли ти сядеш і складеш передні лапки, ти будеш дуже схожа на неї. Ану, спробуй будь розумною кицькою. І Аліса взяла зі столу червону королеву і поставила її як зразок для наслідування перед кошеням. Але з цього нічого не вийшло. Головним чином, як сказала Аліса, тому, що кошеня не хотіло складати лапки, щоб провчити його. Вона піднесла його до дзеркала, показуючи, яке воно було погане. Якщо ти зараз же не зміниш своєї поведінки, додала вона, я виставлю тебе в задзеркальний дім, як тобі це сподобається. А зараз, аби ти слухала кицько і не базікала так багато, я б тобі розповіла все, що думаю про задзеркальний дім. По перше, там є кімната, яку видно в дзеркалі. Вона така самісінька, як наша вітальня, але все там навпаки. Я бачу всю її, коли вилажу на стілець, всю, крім невеличкої частини позаду каміна. О, мені так хочеться побачити і ту частину. Мені так хочеться дізнатися, чи топиться у них взимку. Адже це не можна взнати, розумієш? Хіба що коли у нас топиться, і дим попадає туди теж, але може, це тільки видимість? Тільки так здається, що там також топлять. Потім книжки там теж схожі на наші, але слова читаються навпаки. Я це знаю, бо я підносила колись книжку до дзеркала, і в тій кімнаті також підносили книжку. Ти б хотіла жити у зазеркальному домі, Кицько. Цікаво, там будуть давати тобі молоко? А може, зазеркальне молоко погане? Але, Кицько, що там далі, в коридорі? З цієї зазеркальної кімнати видніється лише малесенька частинка коридора, і то лише коли двері нашої вітальні широко відчинені. Та частина, що видніється в дзеркалі, дуже схожа на наш коридор, але, розумієш, далі може бути зовсім інакше. Ох, кицько! Як би добре було, якби ми могли проникнути в зазеркальний дім. Я певна, що там є ой, такі чудові речі. Давай, кицько, уявимо, що існує якийсь спосіб проникнути туди. Давай уявимо собі, що дзеркало стало м'яким, як серпанок, і ми можемо пройти крізь нього. Подивись, воно й справді перетворюється на якусь імлу. Тепер зовсім легко пройти крізь нього. Говорячи це, вона вже стояла на килимкові перед каміном, хоч і не знала, як опинилася там. «Справді». Дзеркало почало розставати, перетворюючись на сріблястий світлий туман. Замить Аліса вже пройшла крізь дзеркало і легенько стрибнула в задзеркальну кімнату. Першим ділом вона подивилася, чи є вогонь в каміні, і була дуже задоволена, коли переконалася, що там справжній вогонь, і палав він так само яскраво, як і той, що залишився у вітальні. Отже. Тут буде так само тепло, як і вдома, подумала Аліса, і навіть тепліше, бо тут ніхто не буде проганяти мене від вогню. От буде сміху, коли мене побачить крізь дзеркало тут, але ніхто не зможе добратися до мене. Потім вона почала розглядати все навкруги і переконалася, що те, що виднілося в дзеркалі в вітальні, було звичайнісіньке і зовсім не цікаве. Але все інше. Повністю відрізнялося. Наприклад, картини на стіні поряд з каміном здавалися живими, і навіть годинник на каміні в дзеркало було видно лише його зворотній бік, мав обличчя маленького дідуся і посміхався до неї. Але в цій кімнаті не так прибрано, як у вітальні, подумала Аліса, помітивши в каміні серед попелу кілька шахових фігур. Та за мить, вона здивовано скрикнула Ох. і присіла навпочіпки, слідкуючи за ними. Шахові фігури розгулювали парами. Ось червона королева і червоний король, сказала Аліса. Пошепки, побоюючись налякати їх. А он білий король і біла королева сидять на краю совка. Ой, дві тури ідуть, взявшись за руки. Не думаю, що вони можуть почути мене, продовжувала вона, нахиляючись ще ближче. І я майже певна, що вони не бачать мене, я чомусь певна, що мене не видно. Тут, Тут щось почало пищати на столі позаду Аліси, це примусило її озирнутися, і вона встигла помітити, що один з білих пішаків перекинувся і почав брикати ногами. Вона зацікавлено чекала, що буде далі. Це голос моєї доньки. скрикнула біла королева і прожогом кинулась повз короля, турнувши його в попіл. Моє солодко лілі, дорога кицько. І вона почала відчайдушно дряпатися вгору по камінній решітці. Зовсім очманіла, промовив король, потираючи носа, якого він забив при падінні. Він мав підстави до деякої міри сердитися на королеву, бо був з ніг до голови у попелі. Аліса жадала стати їм у пригоді. Оскільки бідолашна Лілі аж корчилася від сліз, вона швиденько схопила королеву і поставила на стіл поряд з її галасливою донькою. Королева задихнулася і сіла. Від швидкої подорожі в повітрі їй зовсім забило дух, і кілька хвилин вона була в змозі лише мовчки стискувати в обіймах свою маленьку лілі. Коли вона трошки віддихалася. То гукнула до білого короля, що похмуро сидів серед попелу. Бережись вулкана. Якого вулкана? запитав король, стурбовано зазираючи в камін, наче вважав, що там було найбільш підхоже місце для вулкана. Того, що мене підхопив, ледве вимовила королева, бо вона ще не зовсім віддихалася. Подивись, лізь угору, як завжди, щоб тебе теж, бува, не підхопив вулкан. Аліса прослідкувала, як білий король повільно ліз по ґратах, а потім, нарешті, зауважила Ну, знаєте, з такою швидкістю ви не скоро доберетеся до столу. Краще я вам допоможу, згодні. Але король не звернув ніякої уваги на її слова. Видно було, що він не міг ні чути, ні бачити її. Тоді Аліса дуже обережно взяла його. І підняла не так швидко, як підіймала королеву, щоб він не задихнувся. Але перш ніж поставити на стіл, вона вирішила заодно трошки обмести його, бо він був весь у попелі. Опісля вона говорила, що зроду не бачила такого обличчя, як було у короля, коли якась невидима рука підняла його і почала обмітати. Він був занадто приголомшений, щоб кричати. Але так вирячив очі і роззявив рота, що у Аліси аж рука затремтіла від сміху, і вона мало не випустила його. Ой, будь ласка, не кривляйтеся так, мій любий. вигукнула вона, зовсім забувши, що король не може її почути. Ви так мене розсмішили, що я ледве не випустила вас із рук. А чого ви так роззявили рота? Ви наковтаєтесь попелу? Ну, здається, досить. Він уже чистий. Додала вона, пригладжуючи йому волосся, потім поставила його на стіл коло королеви. Король зразу ж упав на спиду і не ворушився. Аліса трохи злякалася того, що наробила, і пішла по кімнаті шукати води, щоб побризкати на нього. Проте їй вдалося знайти лише пляшку з чорнилом. Коли вона повернулася з нею, то побачила, що король очумався. І вони пошепки розмовляли з королевою переляканими голосами, але так тихо, що Аліса ледве розбирала слова. Король говорив Запевняю тебе, люба, і я весь похолону до самісіньких кінчиків вусів. На що королева відповіла У тебе немає ніяких вусів. Цю жахливу хвилину, продовжував король, я ніколи, ніколи не забуду. Забудеш, зауважила королева, якщо не запишеш на пам'ять. А ліса, страшенно зацікавлена, дивилася, як король дістав з кишені величезний записник і почав писати. У неї раптом майнула якась думка, і вона вхопилася за кінчик олівця, що стирчав за плеча короля, і почала писати замість нього. Бідолашний король мав розгублений і пригнічений вигляд. І деякий час мовчки змагався з олівцем, але Аліса була сильнішою за нього, і нарешті він вимовив, задихаючись Люба моя, мені справді потрібен трохи тонший олівець, з тим я ніяк не дам собі ради він пише зовсім не те, що мені треба. Що саме? поцікавилася королева, зазираючи в книжечку. Там Аліса написала Білий король з'їжджає вниз по кочерзі, він погано втримує рівновагу. Це ти так про себе пишеш? На столі, недалечко від Аліси, лежала книжка. Вона сиділа, слідкуючи за білим королем, бо ще трохи побоювалася за нього і тримала пляшку з чорнилом на поготові, на випадок, коли він зомліє знову. І перегортала сторінки книжки, сподіваючись натрапити на щонебудь таке, що зможе прочитати. Тут все написано якоюсь невідомою мені мовою, сказала вона про себе. Там було написано таке Узрев, узрук, і кся, і Кмифш, і нежамс вуп і вжурк, в Іли Ларіпс, І, ла, і Ревс, і Кшасп, і Вашрип, і Лахчип, і Волод, і лурд, і. Деякий час вона розгублено дивилася в книжку. Нарешті у неї сяйнула блискуча думка. О, та це ж це книжка, звичайно. Якщо я піднесу її до дзеркала, слова будуть читатися так, як слід. Ось яку балату прочитала Аліса Курзу верзу був смажень, і швимкі яски Сверли, спіралили в кружві, пичхали пиршаві псажки і трулі долові. Мій сину, бійсь, курзу верзу, То косозуб і дряполап. Не знайся з птицею Зузу і велезнем хап хап. Меча штирча він в руки взяв, півдня тропив ворожий слід, і в смужній думі спочивав під ревом діодіт. Та раптом чує глушний цвист, кругом немов могонь пашить, в тримучім лісі никне лист, курзу верзу метить. Він раз мечем, він два штричем – Отак штричаєм ворогів, Зняв гмію золову з плечей, до вдому посмішив. Ти вбив грозу корзу верзу, мій хлопчику, ти чудодець. О осплавний день, стрибай пісень, ходімо у ханець. Був смажень і швимкі яски, сверли, спіралили в кружві, пичхали пиршаві псажки і трулі долові. Здається, вона дуже гарна, сказала Аліса, коли дочитала баладу, але її дуже важко зрозуміти. Бачте, вона навіть собі не хотіла зізнатися, що нічого не зрозуміла взагалі. Моя голова переповнена якимись думками, але я їх зовсім не розумію. Однак хтось убив когось, це у всякому разі ясно. Ой, лишенько, подумала Аліса, раптом скочивши на ноги. Якщо я буду баритися, мені доведеться повернутися через дзеркало додому раніше, ніж я огляну весь дім. Треба спочатку побачити сад. За мить вона була за дверима і побігла сходами вниз. Вірніше, вона не побігла, а винайшла, як вона говорила, новий спосіб легко і швидко спускатися вниз. Вона просто тримала кінчик пальчиків на поручнях. І спокійно летіла вниз, зовсім не доторкаючись ногами до сходів. Потім вона пролетіла через зал і, мабуть, вилетіла прямо на двір, якби не схопилася за одвірок. У неї трохи запаморочилося в голові від такого довгого польоту, тому вона дуже зраділа, що знову йшла на власних ногах. Розділ другий: сад із живими квітами. Я побачу сад далеко краще, сказала собі Аліса. Якщо доберуся до вершини он того пагорба. А ось і стежка, що веде прямо до нього. Мабуть, туди. Ні, вона йде зовсім не прямо. Після того, як пройшовши кілька ярдів, вона декілька разів круто завернула. Сподіваюсь, що вона приведе мене до горба, але ця стежка так дивно покручена, вона швидше нагадує штопор, а не стежку. Ну, цей поворот, гадаю, веде до горба. Ні, він веде назад, прямо до будинку. Що ж, спробую піти інакше. Вона так і зробила. Але що вона не робила, скільки не блукала, звертаючи у різні боки, щоразу поверталася назад до будинку. Одного разу навіть звернувши на торвучко, вона наскочила прямо на будинок. Про це не може бути й мови, сказала Аліса, подивившись на будинок і вдаючи, що сперечається з ним. Я ще не збираюся входити в дім. Я знаю, що там доведеться повертатися додому крізь дзеркало, а це буде означати кінець усіх моїх пригод. Вона рішуче одвернулася від будинку і знов пішла стежкою, вирішивши простувати вперед, доки не дійде до горба. Кілька хвилин все ішло гаразд, і вона саме почала ну нарешті я попаду туди, як стежка раптом звернула і вибігла, так опісля описувала це Аліса. Прямо до дверей будинку. Ох! Куди це діло годиться? скрикнула Аліса. Що це за дім такий, що весь час він стирчить на дорозі. Весь час. А горб між тим висився перед очима. Нічого не зробиш. Треба було знову йти. Цього разу вона надибала на велику клумбу з квітами, обсаджену маргаритками. Посеред клумби росла плакуча верба. О, півнику, промовила Аліса, звертаючись до однієї з квіток, що граційно похитувалася від вітру. Якби ти вмів розмовляти, ми вміємо розмовляти, відповів півник. Коли є з ким говорити, Аліса так розгубилася, що з хвилину не могла вимовити ні слова. У неї аж перехопило подих. Нарешті, оскільки півник лише хитався, вона знову заговорила нерішучим голосом майже пошепки А всі квіти вміють розмовляти. Так само, як і ти, сказав півник, але набагато голосніше. У нас не заведено першими починати розмову, розумієш? пояснила троянда. Я давно чекала, коли ти заговориш. Я говорила собі, судячи з її обличчя, вона дещо тямить, хоч це й не дуже розумне обличчя, проте у тебе гарний колір обличчя, а це має велике значення. Байдуже мені про колір, зауважив півник. Якби у неї полюстки. Трохи дужче згиналися, все було б гаразд. Аліса не любила, щоб її судили, тому взялася розпитувати Вам не буває іноді боязко, що вас висадили тут, де нікому за вами доглядати? А дерево всередині, сказала троянда. Нащо ж воно там росте? Але що воно може зробити, коли з'явиться небезпека? Запитала Аліса. Воно вміє гавкати, пояснила троянда. Воно вміє шмагати, закричала маргаритка. Адже його гілля зветься лозою. А ти що не знала? крикнула інша маргаритка. І всі маргаритки підняли такий галас, що повітря навкруги задзвеніло від пронизливих голосочків. Замовкніть ви там. Сердито гримнув на них півник, хитаючись і тремтячи від обурення. Вони знають, що я не можу добратися до них, зітхнув він, нахиляючи свою тремтячу голівку до Аліси. Інакше б вони не насмілилися так поводити себе. Не звертайте уваги, заспокійливо промовила Аліса і, нахилившись до маргариток, які знову заходилися галасувати, вона шепнула. Якщо ви не замовкнете, я повириваю вас. Зразу ж запанувала тиша. Деякі рожеві маргаритки побіліли. Це добре, промовив півник. Ці маргаритки гірші від усіх. Коли хтось говорить, вони хором втручаються. Вони таке виробляють, що від них можна зів'янути. Чим це пояснити, що всі ви тут так добре розмовляєте? запитала Аліса, сподіваючись задобрити півника похвалою. Мені доводилося бувати в багатьох садах, але жодна квітка там не вміла розмовляти. Помацай рукою землю, сказала Лілія. Тоді зрозумієш, в чому сила. Аліса помацала. Земля дуже тверда, промовила вона. Але я не розумію, яке це має відношення до мого запитання. У більшості садів, пояснив півник, клумби занадто м'які, тому квітки завжди сплять. Це було переконливе пояснення, і Аліса була задоволена, що дізналася про нього. Я ніколи не думала над цим раніше, сказала вона. На мою думку, ти взагалі ніколи не думаєш, дуже сердито заявила троянда. «Зроду я не бачила дурнішого, ніж у неї виду, раптом сказала фіалка. А ліса аж підскочила, бо до цього не чула її голосу. А ти б уже мовчала, гримнув півник. Можна подумати, що ти взагалі кого-небудь бачила, сховаєш голову під листя і хропеш собі там. Ти знаєш зараз світ не краще, ніж знала тоді, коли була пуп'янком. А є хто небудь в саду, крім мене. Поцікавилася Аліса. Вона вважала за краще не помічати останнього зауваження троянди. В саду є ще одна квітка, що вміє пересуватися, як і ти, сказала троянда. Дивуюся, як це вам взагалі вдається. Ти завжди дивуєшся, зауважив півник. Але вона гіллястіша від тебе. Вона схожа на мене? зацікавлено запитала Аліса. Бо в неї майнула думка десь в саду є інша дівчинка. Як тобі сказати? Вона такої самої чудернацької форми, як і ти, відповіла троянда. Але вона червоніша, і пелюстки в неї, здається, коротші. У неї пелюстки щільно прилягають, як у жоржини, обізвався півник. А не стирчать в усі боки, як у тебе. Але ти в цьому. Невинна, лагідно додала Троянда. Ти починаєш в'янути, розумієш, а при цьому ніколи не вдається охайно тримати палюстки. Таке пояснення Алісі зовсім не сподобалось. Щоб змінити розмову, вона запитала Вона буває тут? Мабуть, ти скоро побачиш її, промовила Троянда. Вона між іншим колюча. А де у неї колючки? здивувалася Аліса. Як де? Навкруги голови, звичайно, пояснила троянда. Я здивувалася, що в тебе їх немає. Я думала, що вони є в усіх вас. Вона йде. закричала сокирка. Я чую її кроки. Туп, топ, на гравієвій доріжці. Аліса нетерпляче оглянулася. І побачила, що це йшла червона королева. Як вона виросла, зразу відзначила Аліса. Та справді виросла. Коли Аліса вперше побачила її в попелі, вона була всього три дюйми за вишки, а зараз була на півголови вища від Аліси. Це від свіжого повітря, пояснила троянда. У нас тут чудове свіже повітря. Гадаю, що мені треба піти назустріч, сказала Аліса. Хоч квіти були досить цікаві, але вона відчувала, що буде набагато приємніше поговорити з справжньою королевою. Тобі це не вдасться, зауважила Троянда. Я раджу тобі йти в протилежному напрямі. Це зауваження видалося Алісі таким безглуздим, що вона нічого не відповіла. А попрямувала до червоної королеви. На превеликий подив, вона зразу ж випустила її з очей і знову опинилася перед дверима будинку. Розсердившись, вона кинулася назад. Пошукавши королеву, яку вона нарешті помітила далеко попереду, Аліса вирішила на цей раз піти в протилежному напрямі. Це дало блискучі наслідки. Не минуло й хвилини, як вона опинилася віч на віч з червоною королевою і прямісінько перед тим самим горбом, до якого вона так довго рвалася. Звідки ти взялася? запитала червона королева. І куди ти йдеш? Дивися на мене, говори правду і не крути весь час пальців. Аліса послухалася всіх цих настанов і пояснила, як могла, що вона заблудилася. І не знає, якою стежкою належить їй іти. Я не знаю, що ти хочеш з цим сказати, промовила королева. Всі стежки тут належать мені. Але чого ти взагалі прийшла сюди? додала вона лагідніше. Вклоняйся, поки думаєш над відповіддю. Це зберігає час. Алісу таке зауваження трохи здивувало. Але вона занадто шанобливо ставилася до королеви, щоб не повірити їй. Я спробую зробити це вдома, подумала вона, коли буду спізнюватись на обід, тобі вже час відповідати, сказала королева, позираючи на годинника. Коли говориш, трішки ширше відкривай рота і завжди додавай, ваша величність. Я тільки хотіла подивитися на сад, ваша величність. Відповідь вірна, промовила королева і погладила Алісу по голові, що тій зовсім не сподобалося. А втім, хіба це сад? От я бачила сади, порівняно з яким цей буде здаватися пустелею. Аліса не насмілилася заперечувати, а продовжувала. І я хотіла спробувати знайти дорогу на той горб. Ти кажеш, горб, перебила її королева. Я можу показати тобі такі горби, порівняно з яким те місце ти назвеш долиною? Ні, це неможливо, сказала Аліса. Вона була так здивована, що наважилася заперечувати. Горб не може бути долиною. Ви знаєте, це нісенітниця. Червона королева похитала головою. Ти можеш назвати це нісенітницею, коли тобі так подобається. Промовила вона, але мені доводилося чути нісенітницю, порівняно з якою це буде здаватися зрозумілішим від словника. Аліса вклонилася, бо побоювалася, зважаючи на тон королеви, що та трохи образилася. Вони мовчки пішли до вершини пагорба. Кілька хвилин Аліса стояла мовчазна, роздивляючись навкруги. Це була дуже дивна місцевість. Багато струмочків перетинало її з кінця в кінець, і вся вона була поділена живоплотом, що тягся від струмка до струмка на квадрати. Вся місцевість, без сумніву, нагадує велику шахівницю, сказала вона нарешті. Тут повинні десь бути люди. Он вони, додала вона радісно. Серце в неї забилося від збудження, коли вона продовжувала. Тут відбувається гра на величезній шахівниці, яка займає всю країну, якщо це країна взагалі, розумієте? Ой, як це весело! Я так хочу взяти участь у грі, я навіть згодна бути пішаком, аби тільки мене прийняли. Хоч, звичайно, мені більше припало до смаку бути королевою. Вона знітилася і зиркнула на справжню королеву. Але її супутниця лише ласкаво посміхнулася і промовила: Це легко зробити. Ти будеш пішаком білої королеви, якщо хочеш, бо Лілій ще надто мала для гри. Ти повинна починати з другого квадрата, коли дійдеш до восьмого, то станеш королевою. В ту мить вони чомусь побігли. Аліса так ніколи й не зрозуміла, згадуючи вже потім, як сталося, що вони побігли. Вона лише пам'ятала, що вони бігли поряд, і королева мчала так швидко, що Аліса ледве встигала за нею. А королева ще й гукала весь час Швидше, швидше. Але Аліса відчувала, що неспроможна бігти швидше, хоч так захекалася, що не могла сказати про це. Найдивовижнішим було те, що вони весь час знаходилися біля тих самих дерев і навколишніх речей. Хоч як швидко вони бігли, здавалося, що вони не рухаються з місця. Цікаво, невже всі речі рухаються разом з нами? подумала бідолашна Аліса, зовсім спантеличена, а королева, здавалося, вгадала її думки, бо гукнула Швидше не здумай розмовляти. А ліса й не думала робити цього. Їй здавалося, що вона більше взагалі ніколи не зможе говорити. Так вона захекалася. А королева все кричала Швидше, швидше. і тягла її. Ми вже скоро добіжимо туди. Нарешті видушила з себе Аліса. Добіжимо туди, повторила за нею королева. Ми прибігли ще десять хвилин тому. Швидше. Деякий час вони бігли мовчки. Вітер свистів у Аліси в вухах і, здавалося, мало не зривав у неї з голови волосся. Нумо, нумо. повторювала королева. Швидше, швидше. Вони мчали так швидко, ніби летіли у повітрі, ледве торкаючись ногами землі. Раптом, коли Аліса вже зовсім знесиліла, вони зупинилися. Аліса сіла на землю. У неї перехопило подих і потемніло в очах. Королева посадила її під деревом і ласкаво промовила Тепер можеш спочити. А ліса здивовано озирнулася. Що це? Я певна, що ми були весь час під цим самим деревом, все чисто те самісіньке. Ну, звичайно, сказала королева. А як же ти хотіла? Бачите, в нашій країні, пояснила Аліса, відсапуючись. Завжди прибігають на нове місце, якщо бігти так довго і так швидко, як ми бігли? Яка у вас млява країна? сказала королева. Ну, а тут, як бачиш, треба бігти щодуху, щоб залишатися на тому самому місці. Якщо ж треба потрапити в інше місце. То доводиться бігти вдвоє швидше. Будь ласка, краще не будемо пробувати, благала Аліса. Мені дуже подобається тут, тільки тут мені дуже жарко і хочеться пити. Я знаю, що тобі треба, лагідно промовила королева і дістала з кишені коробочку. Хочеш печива. Аліса подумала, що буде нечемно сказати ні. Хоч їй зовсім не хотілося печива. Отже вона взяла його і ледве проковтнула, бо воно було страшенно сухе. Вона подумала, що зроду їй не доводиться так давитися. — Поки ти спочиваєш, сказала королева, я все розміряю. Вона дістала з кишені стрічку, на якій були позначені дюйми, і почала відміряти відстань на землі і забивати кілочки. На відстані двох ярдів, сказала вона, вбиваючи кілочок. Я дам тобі настанови. Хочеш ще печива? Ні, дякую, відмовилася Аліса. Одного цілком досить. Сподіваюся, ти вгамувала спрагу? запитала королева. Аліса не знала, що відповісти. На щастя, королева не чекала відповіді, а продовжувала. На відстані трьох ярдів я повторю настанови, щоб ти не забула. На відстані чотирьох я попрощаюся з тобою, а на відстані п'яти я піду. На цей час вона забила всі кілочки. Аліса зацікавлено слідкувала, як та повернулася до дерева, потім повільно пішла вздовж кілочків. Коло першого кілочка вона озирнулася і сказала При першому ході. Пішак проходить два квадрати. Розумієш? Отже, ти дуже швидко пройдеш третій квадрат. Гадаю, залізницею. І зразу опинишся в четвертому квадраті. Так от, цей квадрат належить двійникам близнюку і близняку. П'ятий квадрат це головним чином вода. Шостий належить хитуну, бовтуну. Але чому ти не робиш зауважень? я, я не знала, що я мушу. Саме зараз робити їх, сказала збентежена Аліса. Ти повинна була сказати, провадила королева з сердитим докором. Дуже люб'язно, з вашого боку, було розповісти мені все це. Ну, добре, будемо вважати, що ти сказала. Сьомий квадрат це ліс, але вершник покаже тобі шлях. А в восьмому квадраті ми обидві будемо королевами, і там буде бенкет і розваги. Аліса встала, вклонилася і сіла знову. Коло другого кілочка королева знову озирнулася і промовила говори французькою мовою, якщо не пригадаєш якогось англійського слова. Коли йдеш, вивертай пальці на ногах і не забувай, хто ти така. Цього разу вона не чекала, доки Аліса вклониться, а швиденько перейшла до третього кілочка. Там на мить озирнулася. Сказала до побачення і похапцем перейшла до останнього. Аліса не знала, як це сталося, та ледве королева дійшла до останнього кілочка, як кудись зникла. Чи вона розстала в повітрі, чи стрімголов побігла в ліс? А вона вміє бігати швидко, подумала Аліса. Аліса не мала уявлення, але вона зникла. Аліса пам'ятала, що вона тепер пішак, і що скоро прийде час рухатися їй.